Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Цей випуск присвячений Всесвітньому дню боротьби з туберкульозом. Власне, саме про це спілкуємося з очільником Центру легеневих хвороб Василем Скрипом. Вітаю. Добрий день. Власне, щороку повертаємося до теми боротьби з туберкульозом. Досі залишається це одна із смертельних хвороб, яка забирає багато життів. Яка ситуація на Закарпатті? Епідемічна ситуація за останній рік, вона не покращилася. Мало того, у нас ріст захворюваності на туберкульоз разом з рецидивами на 24,7%. Це багато. Із 748, якщо не помиляюся, випадків у 2021 році, виявлено 927 випадків вперше діагностованого туберкульозу у 2022 році. Це великий ріст, і проблема не лише закарпатська, проблема світова. Ця проблема ускладнюється тим, що ми зараз живемо під час війни, під час агресії Російської Федерації. І по всій Україні, як відомо, і історія воєн говорить про те, що епідемічна ситуація при будь-яких інфекційних хворобах під час війни загострюється. Не є виключенням і туберкульоз. Що змінилося за цей рік війни? Крім того, що побільшало хворих, можливо, контингент, можливо, якісь є нові ліки? Ну, я би почав з того, що не дивлячись на, дійсно, на воєнний стан, не дивлячись на те, що однією з перших інфекцій останніми роками є ковід, і спалах ковіду декілька разів воно десь гальмує процес діагностики і лікування туберкульозу, зрозуміло чому. Ми за минулий рік зробили велику роботу, працівники нашого закладу. Ми зробили 18 виїздів у районі, нові і старі, і навчили виявленню туберкульозу, його лікування новим методикам 600 сімейних лікарів. В нас в області чітко визначена маршрутизація пацієнта, встановлені джин-експертів, це апарати, які методом молекулярної генетики діагностують туберкульоз. Все в нас зроблено, і це нам дало можливість навіть у такий складний період воєнний вчасно виявляти туберкульоз і активно його лікувати. Правда й в тому, що в методику нашої роботи за минулий рік було введені два нові препарати. Це бедаквілін і деламаніт. Це препарати, які дозволяють значно ефективніше, а також схеми з їх участю значно коротше. Якщо колись ми лікували туберкульоз рік і більше, то зараз ми маємо можливість за 5-6 місяців досягти успіху. Я ж говорю, що захворюваність виросла, хворобливість виросла. Разом з тим, на цьому фоні в нас не виросла смертність і в нас не виріс первинний вихід на інвалідності. Це говорить те, що лікування наше стало більш успішним і коротшим. Ще маєте два рентгеномобілі, наскільки мені відомо. Так. Вони і досі виїздять по області? Так, звичайно. Ми за рахунок пілотного проєкту, який реалізується в нашій області, це подолання епідемії туберкульозу на прикордонних територіях Польщі, Білорусі та України. За рахунок цього пілотного проєкту ми закупили два пересувні рентген-флюорографи цифрові на базі автомашини «Мерседес». І ми маємо можливість дійсно виїздити. Під час зараз місячника туберкульозу ми оглянули всіх підопічних та колектив установи виконання покарання, яка знаходиться в місті Ужгороді. І також перемістили наші автобуси в інші організовані колективи. Попри складний воєнний час, чи забезпечений центр ліками всім необхідним? Ліками як спецпрепаратами для лікування туберкульозу, так і лікарями, які використовуються для лікування інших патологій супровідних, ми забезпечені повністю. Ми постійно моніторимо наші запаси, ми вивчаємо, які запаси в інших закладах, і ми постійно, якщо нам чогось не вистачає, ми звертаємося в Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я, а також в ті області, де є надлишок препаратів, зрозуміло, з яких причин. І ми оперативно це питання вирішуємо, і забезпечення у нас на сьогодні спецпрепаратами ми маємо забезпечення десь на півроку наперед. Чи змінилися причини хвороби останнім часом? Чи вони традиційно однакові? Ну, ви розумієте, основною причиною – це імуносупресивні стани. Значить, будь-яка хвороба, чи соціальний статус, чи війна, яка із своїми факторами, які приводять до зниження тонусу імунної системи,
приводять, є ризик факторів для захворювання по туберкульозу. В цьому плані нічого не змінилося. Однак цих всіх ризик факторів стало значно більше. Це переохолодження і, ну, і інші причини. Для Закарпаття характерні ще заробітчани, які приїздять додому і вже виявляють зараженість хворобою. Ну, минулі роки в нас були заробітчани. Сьогодні говорити про заробітчанство під час військового часу, також, мені здається, актуальність цього питання знизилася. Інша справа, що на зміну заробітчанам прийшли тимчасово переселені особи, які також хворіють на туберкульоз і також мають інші хвороби. І ми беремо їх на облік, лікуємо. Якщо тимчасово переміщена особа приїжджає на Закарпаття із інших областей, як правило, ми наперед маємо цю інформацію, і ми контактуємо з цими людьми, долучаємо їх до лікування. Давайте трошки нагадаємо про симптоми. Коли має бути людині той дзвіночок, що пора звернутися до лікаря? Тому що кашляють всі, і далеко не всі звертаються до фахівців. Ну, основний симптом цієї хвороби, звичайно, це кашель. Оскільки майже 95% туберкульозу – це туберкульоз органів дихання. Тому якщо людина кашляє на протязі 2-3 тижнів і вона не бачить причину цього кашлю, це є потрібно прийти до сімейного лікаря і обстежити свою мокроту на мікобактерію туберкульозу. Я вже говорив, зараз ми маємо молекулярну генетику. Діагноз ставиться буквально за лічені хвилини. Мало того, не тільки визначаємо саму туберкульозну паличку, а ми визначаємо її чутливість до відомих хіміопрепаратів. Так що це основне. Зрозуміло, що може бути температура, втомлюваність, потливість і інше. Якщо туберкульоз інших органів, це залежить від того, які органи. Якщо це нирки, то буває дизуричні явища, там, ну, чаще сечі випускання. Якщо це очі, то зниження зору. Якщо симфатичні вузли, то появляються пухлинні утворення на тілі. Тому, ну, основне все-таки кашель. Тому про це потрібно пам'ятати, про це пам'ятають сімейні лікарі, але люди повинні розуміти, що бажано один раз на 2 роки проходити рентген-флюорографію, навіть якщо людина почуває себе добре. В кінці до кінців, при цьому зараз відмінені будь-які профілактичні огляди в зв'язку із станом, який є в нашій державі, тому кожна людина повинна дбати про своє здоров'я також. Що стосується лікування, які хворі проходять амбулаторно процес лікування, а які все ж таки в стаціонарі? Ну, перший показ для стаціонарного лікування – це є бациловиділення. В принципі, по протоколу і навіть з бациловиділенням людина може лікуватися вдома, якщо для цього вдома в нього є умови. Але, як правило, ми рекомендуємо таким людям лягати в стаціонар. На протязі місяця, до місяця ми його абацилюємо і переводимо на амбулаторний етап, забезпечуючи всю спадковість. Видачу медикаментів, соціальний супровід і все таке інше. І завершуємо курс лікування і визначаємо вилікування чи невдача лікування, чи таке інше. Наскільки несуть хворі небезпеку оточуючим? Тобто, яка статистика поширення інфекційного захворювання? Загострюючи увагу щодо туберкульозу, ми разом з тим заспокоїмо людей. Богу дякувати, туберкульоз не є висококонтагіозна інфекція. Ну, скажімо, це не ковід, це не паротит. Це не кір, да? Де високий індекс контагіозності. Туберкульоз – це є малоконтагіозна інфекція. Для того, щоб захворіти туберкульоз, потрібно тривалий час бути в контакті із людиною, яка виділяє мікобактерії туберкульозу. На статистика свідчить про те, що один хворий із середнім бактеріовиділенням може заразити на протязі року, якщо ми його не виявили, до 20 людей. Багато чи це мало? Да, це ніби багато, але дуже добре, що 20, а не 100, а не 200, а не 300. Тому потрібно вчасно і основним методом профілактики туберкульозу – це виявлення хворого на туберкульоз, його ізоляція і абацилювання. Ну і, власне, у продовженні теми профілактики поговоримо про вакцинацію. Основним методом специфічної профілактики туберкульозу є вакцинація вакциною БЦЖ у роддомах, у пологових будинках. На превеликий жаль, за минулий рік рівень вакцинації в роддомах в нас знизився нижче 90%. Таке в нас не було майже ніколи. Причиною є інколи і перебої,
із постачання вакцини БЦЖ. Але навіть якщо цієї вакцини немає, на протязі 2 місяців є можливість довакцинуватися ще без проведення реакції МАНТУ. А якщо вище 2 місяців, також можна вакцинуватися, але вже попередньо зробивши реакцію МАНТУ. Ми говоримо людям і всі, хто планує відвідати пологовий будинок, обов'язково розуміти і не відмовлятися від вакцинації. Оскільки ми живемо у світі з високою ймовірністю інфікування туберкульозом. Наразі Закарпаття наскільки забезпечено вакцинами? На сьогодні забезпечено, але перебої бувають. Що очікувати, які прогнози даєте? Чи буде далі зростати рівень захворюваності у краї? Що я вам скажу? Ми зрозуміли, що ми боремося з туберкульозом. Але борючись з туберкульозом, ми всі хочемо одного. Ми хочемо перемоги над ворогом. І тільки після перемоги ми всі з вами зможемо якось конструктивно впливати на всі наші процеси, в тому числі і медичні процеси, і добиватися певних успіхів. Без перемоги нічого планувати позитивного просто неможливо. Я можу обіцяти, що ми, медики, будемо твердо стояти на медичному фронті. І, власне, користуючись нагодою, що би ви побажали людям? Побажав би людям здоров'я. Побажав би перемоги, побажав би побільше позитивних емоцій, берегти один одного і жити. Що ж, і ви бережіть своє здоров'я, глядачам бажаю теж самого, попереду ще багато цікавого.